До обласного центру завітала голова Асоціації платників податків Валентина Арбузова. Організація позиціонує себе як посередник між державою та підприємцями. Для останніх влаштовує навчальні семінари, збирає пропозиції і побажання, а також співпрацює з податківцями щодо вдосконалення законодавства в цій сфері. В Луганську Валентина Арбузова зустрілась із керівниками області, взяла участь у великому семінарі для платників податків і відкрила церемонію нагородження кращих підприємств. Ви сьогодні основні держателі, содержателі бюджету, ви наповнителі бюджету, і від того, як ви будете працювати, буде улучшатися наша соціальна життя, будуть кращі дороги, буде кращі образування, просвітительне, медицинське. Поэтому большой вам поклон. Спасибо за работу. Я хочу, вы знаете, отметить такую интересную тенденцию. В то время, когда многие обеспеченные люди уезжают из развитых стран Запада, ищут другое место жительства и уходят именно от непомерных налогов, у нас в области и в Украине в целом добавляется увеличивается количество добросовестных налогоплательщиков. Конкурс обласного рейтингу – 167 претендентів на 50 премій. Заявки на участь складали місцеві податкові інспекції на основі кількох показників. Повнота та своєчасність сплати податків і зборів, кількість робочих місць і середня зарплата працівників, прибутковість та інші. Номінацій було 11 – від сфери культури та науки до важкої промисловості. Краснолуцькі підприємці були представлені в кількох галузях, але нагород не дочекались. Ну, так получилось в этом году, что наши претенденты, которых подавали, не заняли призовых мест в этом году. Но у нас очень хорошие показатели были в прошлом году. У нас было много победителей, которые заняли лидирующие позиции в нескольких номинациях. Мы ведем открытый диалог, мы прислушиваемся к тому, что говорит нам бизнес, мы прислушиваемся к их советам, к организации работы с плательщиками, соответственно, пытаемся выстроить наши отношения на партнерство. Половина з переможців поборяться ще й за національне визнання. Підсумки всеукраїнського рейтингу «Сумлінні платники податків 2012» оголосять в травні на урочистій церемонії в Палаці Україна. Олександр Ковальчук, Марина Михайлова. Новини телеканал «Луч».